Танцювали у вишиванках. Майже півсотні студентів Дніпровського педагогічного коледжу провели флешмоб до Всесвітнього дня вишиванки. Вони зібралися біля Дніпропетровської облдержадміністрації та виконали запальний танок. Каміла Ренка збирається стати вчителькою початкових класів. Каже, обожнює вишиванки, одягає не лише на свята, тож у неї їх три. Вона ніколи не займалася танцями, але ця постановка – її рук справа. Як я от хочу танцювати, отак у мене виходить. І тому якось танець в мене взагалі, я можу так бац і придумати танець. Це моє. Трохи потренувалися у спортзалі педколеджу і гайда танцювати. Флешмоб до Дня вишиванки студенти підготували за день. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові. Андрій Гарбуз – єдиний парубок серед учасників вишиванкового флешмобу. Я вже давно навчаюся у педколеджі і мені подобається бути одним хлопцем серед дівчат, це гарно дуже. Для мене вишиванка – це гарна українська традиція, це прикольний одяг і мені в ньому подобається ходити. Скажи, мені казково. До флешмобу приєдналися студенти перших-четвертих курсів педагогічного коледжу. Популяризація і вишиванки, і української культури, і взагалі популяризація України. Показати, що молодь сучасна, молодь обізнана і молодь свідома. Всесвітній день вишиванки відзначають щороку у травні. Приєднатися просто. Треба одягти сорочку з візерунками на роботу, навчання чи на прогулянку. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».